прозвучала тривожна сирена. Організовано, з противогазами на плечах, працівники Ужгородського профтехучилища спускаються у сховище. Приготуватися до виконання своїх обов'язків. Це приміщення у підвалі училища. Тут є все необхідне для укриття людей у разі надзвичайних ситуацій. 720 персон може бути розміщено тут. Тут знаходяться класи, тут знаходиться стрілковий тир, фільтровентиляційна кімната, кімната для санітарних вузлів, кімната для запасу прісної води, яка постійно регенерується. Значить, на протязі 12 годин цей об'єкт має бути приведений до надлежачого стану, переобладнані кімнати під сховище. Є тут і вбиральні, душові, і водосховище. Тут є питна вода. Кожен резервуар має 2 тонни води загального забезпечення життєдіяльності цього об'єкту. Також є спеціальна кімната фільтровентиляційної установки. На випадок, якщо надзвичайна ситуація сталася зимою чи вночі, у цьому приміщенні є власний генератор. Це є електростанція, вона для підтримування. Це є двигун, це генератор виробляє електроенергію. Як бачите, виходить на щити і повністю ми стаємо автономно працювати. Сховище працює автономно. Директор закладу каже, наразі приміщення не використовуються, але в разі будь-яких надзвичайних ситуацій до готовності його приведуть за 12 годин. Що з собою брати, якщо ж приміщенням доведеться скористатися? Консерви, які повинні бути, бажано не швидко, що псуються, значить, засоби особистої гігієни, ніж, ліхтарик. Ліхтарик треба брати з запасними батареями. Продукти та харчування, які не псуються, от 2 пари, значить, білизни, аптечка, місця для води. Немало важливий і склад аптечки. Корвалмен, нітрогліцерин, анальгетики, анальгін, парацетамол, жарознижуючий, вугілля активоване, від діареї, лоперамід. Аміак, валер'янка, каплі для очей обов'язково, хлоргексидин, перекис водню, йод, спирт етиловий, жгут, еластичний бинт. Рятувальники розповідають, на територіях Ужгорода нині близько 40 подібних сховищ. Їх розташування можна знайти на офіційному сайті ДСНС України у Закарпатській області. Перевіряють готовність працівників до надзвичайних ситуацій постійно. Все для того, аби бути готовими до катаклізм будь-якого роду.